Українцям може загрожувати епідемія дифтерії, застерігають медики. Через низький рівень вакцинування проти цієї недуги щеплено менше половини дітей, а потрібно понад 90%. За даними Мінохорони здоров'я, хворих на дифтерію в Україні поки що не зафіксували. Щоправда, тиждень тому в Луганській області запідозрили у пацієнта легкий ступінь цього захворювання. Утім, після лабораторних досліджень у МОЗ діагноз не підтвердили. У відомстві запевняють, вакцин проти дифтерії досить, а от сироватки, якою можна лікувати хворобу, всього 900 доз. І в разі спалаху її вистачить лише на кілька днів. Дифтерия действительно заболевание, которое быстро распространяется, если оно возникает. Да, сейчас мы находимся в минимуме, но в инфекционной патологии важна система готовности. И весь цивилизованный мир тратит на эту систему большие деньги. Начиная с системы, прежде всего, профилактики, предотвращения, мониторинга. Пока не будет налажена вот эта система, мы с вами никто не находимся ни в какой безопасности.